I have many relatives. У мене багато родичів. My relatives live in another city. Мої родичі живуть у іншому місті. My relatives are my uncles, aunts, cousins. Мої родичі – це мої дядьки, тітки, двоюрідні брати та сестри. My relatives don't live with us. Мої родичі не живуть з нами. I don't have many distant relatives. У мене не багато дальніх родичів. Do you have many relatives? У тебе багато родичів?